Дротовий зв'язок подорожчає. Нацкомісія в сфері зв'язку та інформатизації підвищує граничні тарифи на фіксовану телефонію від 9 до 27% у порівнянні з нинішніми. Зростання тарифних цін відбуватиметься в два етапи – з 1 листопада та з 1 січня. Максимальна абонплата за дротяний телефон без погодинної оплати місцевих дзвінків для населення збільшиться з майже 44 гривень з 1 до 51 гривні 30 копійок, а у другій хвилі підвищення – до майже 56 гривень. Із 1 листопада цього року максимальна абонплата для населення за основний телефонний апарат, підключений за спареною системою без погодинної оплати місцевих дзвінків, у 2019 році становитиме 44 гривні 74 копійки.